Висота – їхня стихія. Юні дніпровські спортсмени скелелази серед найкращих в Україні. На національному чемпіонаті вони здобули 2 золоті, 1 срібну і 2 бронзові медалі. У Києві спортсмени змагалися в одному з видів скелелазіння – болдерінгу. З підкорювачами висоти зустрівся наш В'ячеслав Куліш. Неймовірно складні зачіпки і запаморочливі стрибки. 12-річна дніпровська спортсменка-скелелазка Рафаель Казбєкова дереться по стіні, немов ящірка. З неймовірною швидкістю та граційністю дівчина за лічені секунди опиняється на самісінькій вершині. Так вона виборола золоту медаль серед юнаків на чемпіонаті України зі скелелазіння. Проте перемогти у фіналі було нелегко, згадує спортсменка. В фіналі один я з третій попитки тільки пролізла. Я сразу не догадалась, там, як прыгнуть нужно. Там зацепа була за углом. Вот. І її не було видно, і там потрібно було зібратися і прыгнути. У подруги Рафаель по команді Ніни Вознюк емоції теж б'ють через вінця. На всеукраїнських змаганнях вона завоювала бронзу. Своїм результатом задоволена. Представницький турнір і боротьба у фіналі залишили в дівчини найкращі враження. Я зайняла 3-е місце. Мені там подобалось, тому що там було багато великих рельєфів, у нас таких мало. Ну, вообще сейчас много соревнований проходят с огромными рельефами. Там было много прыжков, были пробежки по нескольким зацепам. Зацепи стояли далеко на расстоянии, там нужно было прям пробегаться либо прыгать. На турнірі у Києві наші дівчата змагалися у болдерінгу, одному з видів скелелазіння. Це серія максимально важких коротких маршрутів. Їх долають із гімнастичною страховкою. При цьому спортсменки піднімаються на висоту до 3 метрів. Загалом існує 5 таких маршрутів. В кожного своя специфіка. Є силові, технічні, координаційні та стрибкові, кажуть тренери. Тут виходить, на треба пролізти всі маршрути і потратити як можна менше попиток. Тобто на кожен маршрут дається определенне кількість часу, наприклад, 5 хвилин. І за 5 хвилин спортсмен, який ніколи цю трасу не бачив, має розгадати ізюминку, зрозуміти, як пройти цей маршрут. І якщо він пройде з першої попитки, то це ідеальний результат. Зараз юні дніпровські спортсменки працюють вдома над своїми недоліками і вдосконалюють сильні сторони. Щоб заняття були цікавими, тренувальний процес проходить як гра. А заохочувальні призи мотивують дівчат показати кращий результат, розповідають тренери. Ця стінка називається «Campus Board». На ній ми тренуємо цепкість і ловкость. Висимо на зацепах, для того, щоб укріпити пальці, кісті, підтягуємося. Поднимаемся вверх, спускаемся вниз. В общем, хвати очень разнообразные. Есть щипки, мизера, покатости. Зараз дівчата готуються до молодіжного чемпіонату України зі скелелазіння. Там вони змагатимуться у вправах на складність і швидкість. Турнір пройде у Дніпрі вже наприкінці травня. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».